Та якраз до обіду.
Дай тичка. Та корова теж не достала. Чекай. Така бідує.
літо було. І так зима, весна, і так я до Великодня дошила. Тепер кажу вже все. Ти якраз до обіду. Правда, не хочеш? Ні, я зараз не, я ж пообідала. Ну, але з салатиком, а Я ж зараз не... А, додому? ну, вам. Ну, до речі, як можу картофельку поїсти. Ну, Добре, тоді це... мамочку, ну.